Тут 8 ранку, за вікном гори. Сьогодні я хочу розповісти вам про боти. Взагалі-то моя основна спеціальність – це, по суті, JavaScript. Це Angular 1, 2, скриптінг Node.js, таскранери, Webpack, Gulp. Багато різних незрозумілих слів. От, працюю з JavaScript, я вже приблизно 4 роки. З TypeScript почав вивчати тільки от на цьому проєкті. Angular 2 також приблизно 3 місяці. От, поки що успіхи непогані. Буквально цього року, по-моєму, навесні, я зацікавився такою темою, як боти. Вона ніяк не пов'язана з моїм профілером боти. Також я відвідав конференцію JavaScript Framework Days завдяки SoftServe. От, і там було кілька досить цікавих розповідей. Я вирішив трішки заглибитися у цю тему. Отже, про що ми сьогодні проговоримо? Чому, власне, боти? Пуш-модель, зміна парадигми. Боти всюди. Кілька прикладів ботів, які зараз використовуються. 5 шляхів, як заробити на ботах. І кілька слайдів про те, як створити простенького ехо-бота за допомогою платформи Facebook Messenger. Власне, чому боти? Ви спитаєтеся, приблизно в 2006 році, якщо так узагальнити, було дуже модно під будь-який кейс створювати аплікейшн, загружати на телефон, використовувати його. Зараз дуже-дуже багато аплікейшенів, і приблизно 80% аплікейшенів з Play Store або Apple Store взагалі не завантажується. Тобто достукатися до кінцевого юзера насправді важко. Потрібно вибиватися в топи, і це непросто. Тим більше, для якихось тривіальних задач не завжди корисно створювати аплікейшн. Також можна обійтися вебсайтом. А для вебсайту потрібний саппорт, потрібний мобільний в'ю, десктоп-в'ю, дуже багато нюансів. Зараз, насправді, забагато аплікейшенів, без яких можна обійтися. Наприклад, аплікейшн для погоди. Да? Навіщо вам завантажити окремий аплікейшн для погоди, якщо ви хочете просто отримувати звісточки про погоду у вашому місті, наприклад, вранці і ввечері? Це можна спокійно імплементувати за допомогою простенького бота у месенджері, або Slack, або WhatsApp. Зміна парадигми, власне. Коли ми шукаємо якісь новини, ми самі йдемо в Google і стягуємо інформацію. Ми можемо налаштувати також собі пуш-повідомлення на вашому аплікейшені і отримувати пуш-повідомлення в аплікейшена. Але для цього потрібно завантажити аплікейшен, реєструватися, дозволяти перемішини, так далі, так далі. Це можна все пропустити завдяки месенджеру, будь-якому, будь-якій платформі. Ви просто будете отримувати сповіщення від якогось бота, наприклад, там ви підписуєтесь на новини, на погоду, на якісь знижки на великих маркетплейсах і так далі. І просто час від часу отримуєте від них. Отримуєте від них сповіщення. Зараз також є такі, якби, річ Content Messages, там, де вже монтовані кнопки, слайдери, зворотній зв'язок. Тобто воно виглядає як невеличкий аплікейшн у вашому месенджері. Зараз боти повсюду. Наприклад, коли ви відправляєте посилку новою поштою і отримуєте сповіщення, що ваша посилка доставлена, це можна вважати також як ботом. Різні SMS-сповіщення, той же самий Mobile Banking і так далі, це все також боти. І їхня сфера з кожним днем все розширюється і розширюється. І це призводить до того, що багато рутинних тасків, які до цього часто виконували люди, їх забирають, власне, боти, і це і автоматизація робочого процесу, процесу там спілкування з клієнтом і так далі. І вже тільки на етапі, коли бот не може вирішити якісь питання, тоді аж підключається, власне, людина до спілкування з іншою людиною.
Якщо подивитися на використання месенджерів сьогодні, то приблизно 75% всіх користувачів інтернету користуються тим або іншим месенджером. Тобто месенджери – це найлегший спосіб достукатися до інтернет-юзерів. На сьогодні платформи, такі як Facebook, Skype, Telegram, китайський месенджер Kick, ще кілька, вже не можу пригадати. Ну, майже кожна платформа сьогодні вже будувала у собі можливість створювати чат-ботів. Якщо ми подивимося на цей графік, можна побачити стрімкий ріст користувачів різних месенджерів за останні кілька років. Ну, звичайно, користувачі соціальних мереж також ростуть, але ріст користувачів месенджерів, ну, насправді дуже стрімкий, і він ще росте. Кілька прикладів. Це перший бот, який створив Facebook. Я користувався деякий час ним. Ви підписуєтеся на форкаст погоди, і він може вам, наприклад, один-два рази в день присилати сповіщення по погоді у вашому місті. Тобто виглядає це так. Вранці я прокидаюся, роблю свої справи. Перед виходом з роботи, там о 8 ранку, я отримую сповіщення. Дивлюсь, так, сьогодні дощ, потрібно взяти парасолю. Саме ввечері, наприклад, я йду додому, приходить сповіщення о 6 вечора з актуальним прогнозом погоди. Зараз кількість ботів у Фейсбуці дуже розширилась. Коли я займався дослідженням цього питання, це приблизно був травень місяць, тоді тільки починався рух створення ботів у Facebook Messenger. На той час багато дуже-дуже цікавих ботів вже було створено в Телеграмі. В Телеграмі вже вийшла друга версія бот-платформи. Там були Rich Messages з підтримкою кнопок, з підтримкою меню, слайдерів і так далі. Набагато просунніше, ніж на той час у Фейсбуці. Цього тижня я ще раз переглянув наявні версії ботів, порівняв функціонал і зрозумів, що Фейсбук вже не стоїть на місці. Він також підключив багато нового функціоналу до своєї платформи. Ті ж самі меню, кнопки, слайдери і так далі, і так далі. В Скайпі. Якщо ви зайдете в Скайп, якщо у вас нова версія стоїть, там є іконка з маленьким ботом. Якщо ви натиснете, там зараз вже є, якщо не помиляюсь, більше ніж півсотні різних ботів від різних компаній для різних цілей. Там цей, що зараз на екрані, він був один з перших. Summarize Bot. Ви відсилаєте йому лінку з якоюсь довгою статтею, він її аналізує і вибирає такі key points, кілька абзаців про головне з якоїсь довгої статті. Є також боти, наприклад, для бронювання білетів від Skyscanner. Ви можете просто вказати, звідки і куди ви хочете летіти. Воно проведе пошук і видасть вам кілька найактуальніших варіантів. І по кліку ви вже перейдете, власне, на Skyscanner для продовження купівлі квитків. Це бот з Телеграму, нова пошта. Ви просто надсилаєте номер своєї посилки, і бот вам повертає актуальний стан посилки на сьогоднішній день. Я вважаю, досить зручна і, ну, досить проста річ, тобто не потрібно йти на сайт, не потрібно скачувати ще один аплікейшн, просто відкриваєте ваш улюблений месенджер, один клік, і ви вже маєте актуальну інформацію на своєму телефоні. Також я знайшов цікавий бот в Телеграмі, зроблений українськими програмістами. Ви вводите прізвище, ім'я, по батькові людини, і бот шукає людину в реєстрі державних службовців, видає коротку інформацію про людину і в якій держслужбі вона працює. Досить оригінальний бот, як для Телеграму. Кілька інших прикладів. Grocery bot. Наприклад,
Просто ви хочете купити якісь речі і ви не хочете виходити з дому. Просто забиваєте списочок ваших продуктів, відсилаєте grocery боту. А вже behind the scenes, власне, відбувається, що там бот парсить ваше повідомлення, надсилає у центр обробки повідомлень. Там людина бере цей список, купляє продукти, надсилає вам їх додому. Ньюсбот. Те ж саме, просто регулярна розсилка актуальних новин з можливістю підписатися, відписатися, вибрати тему. Ви просто її гортаєте у стрічці в своєму улюбленому месенджері. Скрамбот. Досить цікаве рішення може бути використане для команд, які використовують Slack. Як воно виглядає? Замість того, щоб дзвонюватись кожного дня і говорити свій статус в якийсь визначений час, до вас просто в чат стукається бот і питається ваш статус, питається, що ви будете сьогодні робити, чи у вас є якісь блокери і додаткові питання. Ви відповідаєте по порядку на кожне питання, і потім бот підсумовує власне всі відповіді і висилає скрам-мастеру, тімліду, кому ще потрібно, короткий список зі статусом по кожному девелоперу, по кожному члену команди. Я вважаю, що це досить економить час, тому що при великих командах на стендап може йти більше, ніж півгодини навіть. Тому часом потрібно оптимізовувати ці процеси. Доктор Бот. Я також його знайшов у Slack-у. Ви вводите свою інформацію, дату народження, чи у вас є якісь хвороби і так далі. І ви можете спілкуватися з цим ботом. Позаду нього стоїть штучний інтелект, велика база даних різних медичних закладів, певно, які не поміщаються навіть в голові в найкрутішого спеціаліста в світі. Ви вводите симптоми, які вас наразі турбують, і через деякий час після ресерчу бот повертає вам кілька варіантів можливої хвороби, яка у вас є або немає. Звичайно ж, це не панацея, але я думаю, що з часом такі боти можуть замінити якусь частину низькопрофільних лікарів. Бот, який є вашим другом. Ну, я думаю, для нашого соціуму це не дуже актуально, але от для Китаю виявилось актуально. Люди, які просто спілкуються з штучним інтелектом в своєму месенджері, просто гаять час так. Google Now, Siri, Cortana. В суті, це ж ті самі боти з більш розширеним інтерфейсом, з можливістю спілкуватися голосом. Це як персональні асистенти. Вони допомагають вам знайти шлях, знайти поблизу цікаві вам місця, яка погода, перевести з Фаренгейтів в Цельсій і так далі, і так далі. Якщо позаду стоїть штучний інтелект, з часом той же Siri чи Google Now підлаштовується під вас і вже видає вам якісь пропозиції згідно з ваших уподобань. Як же заробити, власне, на ботах? Розглянемо кілька варіантів. Перший – це є bots as services. Для прикладу, це може бути цей бот, що розповідав про Scrum, тобто бот, який підтримує якась компанія і якби дає його в користування для скрам-команди за якусь фіксовану суму в місяць, наприклад. Друге – це бот, наприклад, той же самий погодний бот, але тим не менше, крім погоди, він ще вам може скидати повідомлення, наприклад, там, сьогодні дощ, не забудьте парасолю і лінка на найближчий маркет, де продають парасолі. І, власне, розробник бота отримує кошти від компанії, яка рекламує себе у цьому боті. Customer Conversation і Task. Приблизно кілька місяців тому я прочитав статтю, що одна з компаній в США найняла бота-адвоката для вирішення судових справ. От, це може бути хорошим прикладом. Тобто ви наймаєте бота, за яким стоїть великий
двіжок штучного інтелекту, і він допомагає вам у вирішенні якихось життєвих задач. Чи це може бути судова справа, це може бути купівля будинку, тобто аналіз ринку, пошук найкращих варіантів у вашому регіоні, так далі, так далі. Pure Retail Sales Bot. Цього тижня я переглядав кілька цікавих ботів у Фейсбуку і Фейсбук Месенджері. Знайшов один досить цікавий від H&M компанії. Ви можете напряму у Facebook Messenger подивитися на товари, порівняти ціни, вибрати товар і просто одним кліком зразу перейти і замовити собі його додому, не виходячи з Facebook Messenger. Тобто не потрібно встановлювати аплікації, не потрібно заходити на сайт, який не завжди підтримує мобільні девайси. Або може мати урізаний функціонал для мобільних девайсів. Боти для досліджень. Враховуючи те, що 75% інтернет-користувачів мають на телефонах того або іншого роду месенджери, то досить цікаво знати їхню думку про якісь актуальні теми на сьогодні. Наприклад, масова розсилка там запитання по виборах, або які там переваги людина надає там в стравах, в подорожах, так далі, так далі. І після дослідження бот збирає цю статистику, аналізує. Звичайно, позаду має бути ще якийсь двигун для аналізу даних. Ну і після цього можна вже формулювати якусь статистику, можна робити якусь екстраполяцію на майбутнє, прогнозування і так далі, і так далі. Тобто наразі поки що з таким я не стикався, але я думаю, що з більшим покриттям ботів на всіх платформах, коли кожен буде мати свого персонального бота-асистента, такий варіант досить можливий, коли він просто задає вам питання, які потім збираються, аналізуються, і по них далі відбувається якісь дослідження і подальший development, improvement і так далі. Кілька слайдів про те, як створити вашого першого бота у Facebook Messenger. Це дуже просто. Переходите на сторінку Facebook Messenger, там є коротенький гайд і починаєте, власне, девелопмент. Що вам потрібно для цього? Наразі я пробував це на базі Node.js. Тобто вам потрібно заінсталити перш за все Node.js, Git. Це в першу чергу. По-друге, як працюють месенджери у Фейсбуці? Вам потрібно створити окрему сторінку, тобто це може бути бізнес, може бути сторінка якогось гурту, може бути просто ком'юніті. І до цієї сторінки потрібно підв'язати аплікейшн, власне, який буде містити в собі бота. І коли людина зайде на вашу сторінку у Фейсбуці, наприклад, сторінка піцерії локальної, так? Заходить на сторінку піцерії в Фейсбуці, тисне меседж, і вона починає спілкуватися, власне, з вашим ботом-асистентом. Тобто вона може замовити піцу за допомогою боту. Перше за все, вам потрібно створити сторінку. Друге, вам потрібно створити application для інтеграції вашого бота. Я створив давніше простенький бот, назвав його IfTaxi. Перш за все, вам потрібно мати вебхук. Є кілька варіантів, як реалізувати вебхуки. Вебхук це така річка, зараз часто юзається для підписування посту даних для різних інтернет-сервісів. Наприклад, в цьому випадку через вебхук ви реєструєте свого бота, і через пост ви надсилаєте йому дані по меседжах, по відповідях юзера, обробляєте і відсилаєте назад респонс, тобто відписуєте вашим юзерам. Хочу звернути увагу, на що я наткнувся, поки створював цього бота. Обов'язково потрібно, щоб був сертифікат SSL, тобто на HTTP, Facebook не дозволяє ставити вебхуки, тільки на HTTPS. Це перш за все.
По-друге, він має бути активний. Це не може бути якийсь тимчасовий сервер, тому що тоді бот відключиться. Отже, це короткий приклад, як виглядає реєстрація. Перше, ви зробите запит на реєстрацію, створюєте application з заданим validation токеном, робите get запит, і ваш вебхук має вернути такий самий validation, ну, має вернути успішну відповідь, тому що він має використовувати той же, такий же самий validation токен. От. Друге, це просто пост. На пост, на вебхук відсилаються всі повідомлення юзера. Тут ви їх парсите і відправляєте назад юзеру повідомлення. Наразі тут реалізований найпростіший варіант, це коли бот відповідає тим же самим текстом. Можна тут відсилати йому rich contents, слайдери з можливістю там перейти на сайт, з можливістю постбеку, тобто ви відсилаєте на клік на кнопку, відбувається якийсь action, тобто окей або no, і після цього ви вже пропонуєте якийсь інший контент вашому юзеру. Я зробив це на базі Heroku. Я вважаю, це найпростіший і найлегший варіант. Вам потрібно спочатку заінітити Git репозиторій, скачати Heroku Toolkit, залогінитися. Він зразу ж створює application з якимось dummy name для вас. Ви пушите свої зміни, берете лінку з цього application, вставляєте її у ваш application в Фейсбуці, валідуєте, і після цього ви можете вже тестувати вашого бота. Як відбувається процес, власне, валідації вашого бота? Поки ви тестер, інша людина не може зайти на цю сторінку і спілкуватися з ботом. Він буде публічним після того, як він пройде валідацію, власне, модераторами Фейсбуку. Я вважаю, що це не дуже простий процес. Бот має відповідати певним критеріям, має давати hello message, має контент, бота має відповідати певним нормам, не має включати різний нелегальний контент і так далі. От. Але після пруву вже будь-який користувач месенджера, а це зараз більше ніж мільярд чоловік, може спілкуватися з вашим ботом. Натомість у Телеграмі бот створюється, ну, ще швидше, і він не потребує промента. Але я вважаю, що Телеграм не має настільки великої аудиторії, тобто, напевно, тому і не потрібно, ну, не подумали над валідацією ваших ботів. Кілька цікавих ще ресурсів для вас. Перше, це є, власне, повний гайд по створенню Facebook месенджерів. Бот-платформи. Зараз їх є, я думаю, більше ніж дюжина. Я підшукав найактуальніші з них. Вони дозволяють вам створити вашого бота і інтегрувати його в одну з платформ месенджерів, тобто або Telegram, або Skype, або Messenger. Також вони дозволяють вам створити вже передумови якби для штучного інтелекту. Тобто ви вчите бота спілкуватися з реальними людьми. Ви вказуєте, які речення, які відповіді приходять від юзерів, вказуєте, які, власне, ключові слова, і по цих ключових словах вже відбувається якась логіка. Тобто, наприклад, пошук погоди, пошук актуальних місць поблизу вас і так далі, і так далі. З часом бот набирається досвіду, і він вже краще відповідає на реальні меседжі від юзерів. Від AI досить цікава платформа, якщо не помиляюсь, нею займається Facebook. Якщо будете розробляти свого бота, я вважаю, що варто попробувати перш за все з неї. API її також досить відома, вона дозволяє вам створювати так само заготовки для відповідей для ботів. Botlist – це просто кілька сайтів, де є, власне, всі, ну, не всі, більшість відомих ботів різних платформ. Також кілька лінків по налаштуванню Heroku.
Хочу показати вам також, як виглядає, власне, бот, який я створив. Ось, заходимо в Facebook. Тут у мене відкритий, я давніше дивився, досить цікавий бот від Wall Street Journal, як він виглядає. Тобто, це месенджер. Тут є кнопки. Ви вибираєте, наприклад, Company News. Вибираєте Latest News. І бот вам надсилає кілька актуальних новин. Є скрол, ви можете подивитися, вибрати одну з новин, можете перейти на сайт, почитати. Можете далі продовжити пошук. Також я побачив вже, що імплементували у Facebook Messenger меню. Воно було у Telegram боті більше ніж півроку тому. Так що Facebook не стоїть на місці. Це добре. Так, зараз ще вам покажу. Отже, коли я надсилаю будь-який меседж, бот відповідає з таким самим меседжем. Також я зробив тестовий меседж для відправлення річ меседжу. Тут є веб-URL, тобто який переходить на сторінку месенджера. І є постбек, який вертає якийсь action від юзера. Наприклад, купити, шукати далі і так далі. От. Я вважаю, що це досить цікава річ. Наразі я не стикався в, так би мовити, в продакшені з ботами. І не знаю, як вони популярні, наприклад, в Enterprise, на великих проєктах, чи, можливо, є якісь проекти з ботами у софсерві. Якщо у вас є якісь питання або думки, або відповіді на, власне, моє питання, чи хтось вже працював з цим, буду радий почути. Дякую вам за увагу.